Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, шановні співгромадяни, у президента Зеленського заявили, що мораторій на експорт лісу-кругляку є неефективний і його треба переглянути. Ми з вами в цьому залі прийняли 10-річну заборону на вивезення необробленого лісу з України. Для того, щоб зберегти легені України, для того, щоб не дати перетворити Україну на сировинну колонію, для того, щоб не дати перетворити нашу країну на пустелю. А сьогодні нинішній президент, як і попередній, хоче піддати ревізії цей надзвичайно важливий закон. Ви пам'ятаєте, як Порошенко намагався скасувати мораторій на експорт лісу для того, щоб отримати черговий кредит від Євросоюзу, піддаючись цьому ганебному шантажу, залишаючи без роботи українців, залишаючи без лісу Україну. Але команда Радикальної партії і всі проукраїнські люди в парламенті, ми не дали скасувати мораторій на експорт лісу-кругляка. І сьогодні він діє і дуже ефективно. Я наведу вам лише факти і офіційні дані. Випуск деревообробної промисловості тільки за 2 роки дії закону зріс на 45%. Експорт продукції в деревообробці в доларовому еквіваленті зріс на 42%, а в меблевій промисловості на 48%. Індекс промислового виробництва в деревообробці в 6 разів вище, а в меблевій в 10 разів вище, ніж в середньому в українській промисловості. Несировинний експорт – плюс 13 мільярдів гривень. Капітальні інвестиції зросли більш ніж в половину. Це мільярди гривень, які пішли в українську економіку, на які створені сотні нових виробництв робочих місць, тисячі робочих місць в Україні. Мораторій – це та політика, яка потрібна для захисту екології і для відродження української промисловості. Ті, хто виступають проти нього, для того, щоб взяти черговий кредит Міжнародного валютного фонду чи Євросоюзу, вони здають національні інтереси України. Я абсолютно переконаний, що українське суспільство не дасть жодному президенту, жодним міністрам чи депутатам здати національні інтереси України і відмінити мораторій. Його треба посилювати, перекрити повністю контрабанду на митниці і продовжувати термін його дії. Нагадаю, що в Канаді обмеження на вивезення необробленого лісу діє з 1906 року, а в Сполучених Штатах Америки – з 1926 року. І саме цими державницькими міркуваннями і команда Ляшка, і всі проукраїнські депутати парламенту керувалися, запроваджуючи мораторій. Тому ми не дамо залишити Україну без лісу, а українців без роботи і нормальної заробітної платні. Мораторій має бути збережений і посилений. Дякую вам.